Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головне. 18 тисяч гривень збитків завдав вибух газу у житловому будинку на вулиці Пушкіна-1 у Тернополі. Жителі сіл Лопушне і Верещаки на Лановеччині перекрили дорогу Тернопіль-Ланівці, вимагали підвищити закупівельну ціну на молоко. У Тернополі провели чемпіонат області з більярду серед людей з інвалідністю. У результаті вибуху газу на вулиці Пушкіна-1 в Тернополі завдано збитків на 18 тисяч гривень. Про це нам повідомила головний інженер приватного підприємства, яке обслуговує цей будинок, Леся Дячук. Зазначимо, вибух стався 17 липня ввечері. На час вибуху в квартирі перебувало троє осіб – батько із 7-річним сином та бабуся. Приїхавши туди, що ми побачили? Вікна на сходовій клітці були вибиті хвилею, напевно, зривною. Також пошкоджена сходова клітка, тобто панель, побілка на площадці. Завдали нам солідних збитків, тому що там дуже великі вікна. Це не прості вікна, там вікна в районі 11 тисяч гривень, якщо їх поміняти тепер уже на євро. Також треба провести ремонт сходової клітки. Загальна сума збитків? Загальна в районі 18 тисяч. Це будинок на вулиці Пушкіна-1 в Тернополі, в якому трапився вибух вчора о 20:30. Як кажуть сусіди, 17 липня приблизно о 20:30 стався вибух в цій квартирі. За попередньою версією слідства, вибухнув природний газ. Вчора десь близько 8:30, десь так. Я була на балконі, чоловік і... Стояли ми там, чуємо, таке гепнуло щось. Ми думали, в нас рама впала, бо ми ремонт робимо. Так і перелякалися, дивимося, ні, все на місці, але скло посипалося. Чоловік виглянув і розвертається, біжить швидко сюди, каже, щось зірвалося. Я кажу, як щось зірвалося? Каже, сусіди, хлопчик горить. Я виглядаю, він стоїть на балконі, хлопчик маленький, 6 років, і сусід його тушить, банку води набрав і тушить. Відкриваємо двері, вибігаємо сюди, тут все чорне, дим, нас тут все повиносило, двері гарячі все-таки, тут були мішки, поплавилися, все в нас цеглами, все поплавилося. Потім вже сусід вийшов, в нього руки такі порвані, шкіра висить, ну не знаємо, що то гепнуло, кажуть газ, може не газ, я не знаю. Зазначу, 7-літнього хлопця госпіталізували до Тернопільської обласної дитячої лікарні. Його стан тяжкий, повідомив завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Михайло Галич. Батько хлопця госпіталізований в лікарню швидкої допомоги. Він у важкому стані, повідомив лікар Ярослав Головатий. Вчора ввечері дитинка доставлена бригадою швидкої допомоги з місця пожежі, поступило в край тяжкому стані. Загальна площа опіку 30%. Опік ускладнюється тим, що має місце опік дихальних шляхів, який ускладнює протікання хвороби. На даний час стан дитини вкрай тяжкий. Дитина знаходиться в опіковому шоці на штучній вентиляції легень. Прогностично такий опік для такого віку вважається критичним. У хворого наявні опікові рани обличчя, грудної клітки, спини, обидвох рук, а також колінних суглобів. Загальним 28%, з них приблизно десь 12% глибоких є. Але важкість хворого обумовлена найбільш тим, що є опік дихальних шляхів. Тобто в момент, коли був вибух газу, приміщення було закрито, і він також вдихнув оте повітря гаряче. Стан хворого розцінюється як важкий, зараз є опікова хвороба, опіковий шок важкого ступеню. От проводиться дезінтоксикаційна терапія. Ну, на сьогоднішній день стан хворого згідно даної хвороби можна розцінити як важкий. Бабуся, яка теж була в кімнаті під час вибуху, перебуває в лікарні. За фактом вибуху поліція порушила кримінальну справу за статтею про порушення норм пожежної безпеки. Зараз триває досудове розслідування. Про це нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За попередньою версією слідчих,
причиною пожежі стало загорання природного газу. Значить, за свідченнями очевидців, також сусідів, жінка, яка проживала в цій квартирі, проживає, вона є на обліку лікаря-психіатра, неодноразово робила спроби самогубства різними способами. Значить, в цей день чоловік, будучи в кімнаті, почув запах газу, він прийшов на кухню, побачив, що жінка відкрила камфорки на газовій плиті. Значить, він з метою, аби уникнути вибуху, значить, почав відкривати вікна, і, власне, в цей момент і сталося загорання. Від чого воно, власне, сталося? Оскільки ще в цей момент син в коридорі заряджав мобільний телефон, і, власне, могла піти звідти початок іскри, а могла піти також від того, що відкрив вікна. Це ще з'ясовують слідчі. Значить, в результаті стався невеличкий вибух і пожежа. На сьогоднішній день маємо те, що чоловік знаходиться з опіками 30% тіла в обласній реанімації в лікарні. Жінка знаходиться в психоневрологічній лікарні. Вона також має і опіки, і також її обслідують лікарі-психіатри. Син також знаходиться в реанімації дитячої лікарні. З 10 до 12 години у Лановецькому районі селяни вийшли на акцію протесту. Понад 20 жителів сіл Лопушне і Верещаки перекрили дорогу Тернопіль-Ланівці. Люди вимагали підвищення закупівельної ціни на молоко. Літр молока селяни здають по 4 гривні. Корову обійти – то є великий труд. Для корови потрібно заготовити сіно. Для корови потрібно викосити те сіно, висушити, зібрати, а потім віддати. І молоко, виходить, що віддав, то я заплатив за сіно, за ухідний, остався нуль. А ті жінки старші, ті люди старші, що мають по одній коровці, вони з того молока живуть. Зараз на дорозі Тернопіль-Ланівці біля 20 людей перекрили дорогу, виступають за підвищення цін на молоко. З них 13 з Верещаків і Лопушного і 7 молодих людей з Тернополя. Галина Малишко з Лопушного має на господарці 4 корови. Каже, їх утримання наразі збиткове. Хочу сказати, що як було молоко роки два назад по 4 гривні в магазині, то в нас брали по 2 гривні. Ну зараз ситуація складається, що 20 гривень молоко в магазині, значить хоча б по 10 гривень мали би дати нам за молоко. Степан Буцак приїхав з села Шушківці. Це за 35 кілометрів від місця проведення акції. Чоловік має 2 корови. Приєднався до протестувальників, щоб добитися підвищення ціни на молоко до 5-6 гривень за літр. Чоловік підрахував, що за рік на догляд 2 корів витрачає понад 10 тисяч гривень. Десь приблизно буде поза 3 тисячі машинажом. До вас? Так. Потім треба 700 тюків соломи, сіна, барака, ну все треба. Солярки треба ж привезти і завезти. Все. Десь коло 13-14 тисяч треба на 2 корові гроші. Начальник відділу агропромислового розвитку Лановецької райдержадміністрації Ольга Ярмусюк вважає, що вимоги селян слушні, але вирішувати питання закупівельних цін на молоко варто на державному рівні. Ми чуємо про це невдоволення і ми, в принципі, підтримуємо населення. І ми зацікавлені, щоб була піднята ціна на молоко, але оскільки ми не можемо надто вплинути на це, ми вивчаємо ситуацію, от скільки, значить, де які є можливості, як допомогти людям. Ми спілкуємося з заводами, які працюють на Лановеччині, не тільки з тими, які і безпосередньо в цих селах, а й з іншими. В принципі, всіх в них позиція одна, щоб підняти якість молока, тоді відповідно підніметься ціна молока. У Лопушному отримують понад 100 корів, у Верещаках – понад 200. Жителі цих сіл здають молоко 4 підприємствам – Рихальський завод сухого молока, Лановецька Роса, Тернопільська Молокія та Рожичинський сирзавод. На акцію протесту відреагували представники підприємства Молокія. Однозначно, завод буде обговорюваний на рахунок цих акцій, але на мою думку, що ця акція ні до чого вона не доведе, тому що потрібно на рівні держави підніматися ці питання і загальному, щоб допомогти цим людям, то потрібно створювати сімейні ферми,
які в нас зараз в планах обговорюються і будемо пропонувати людям на рахунок того, щоб була сімейна ферма, підвищилася якість молока. Підвищення ціни, звичайно, планується. Ну, плануємо вже з серпня місяця піднімати ціну. Наскільки піднімати, ми ще не можемо сказати, тому що воно все залежить не тільки від заготівлі молока, а воно залежить від продаж. Тобто, перед чим заготовити, то треба мати де збути дану продукцію. Протягом 2 годин мирна акція селян блокувала рух авто. Водій Руслан Матвійко пропонує інші способи вирішення цього питання. Щоб добитися якогось результату, треба звертатися до тих, хто займається тими ділами, цінами на молоко, чи що там десь протестувати в район, чи якусь адміністрацію вибивати. А перекривання дороги – це тільки сміх визиває. Селяни вдруге виходять на акцію протесту. Минулої неділі вони виступали проти зниження ціни на молоко на 20 копійок Рожичинським сирзаводом. За червень місяць Рожичинський сирзавод знизив ціну на 20 копійок, приймали по 3,80. Потім десь почули, що проходять акції, щоб назад підняли ціну на 3,80, доплатили по тих 20 копійок. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Речник Нацполіції області Сергій Крета прокоментував протест тернополян проти побудови спортивного комплексу в парку Національного відродження. Один, значить, сторін чоловік мав з собою залізний молот, який намагався пробити, значить, цю захисну огорожу. Значить, він перебував в стані за зовнішнім виглядом алкогольного сп'яніння. Його працівники поліції ідентифікували, проте десь виник конфлікт і десь затримати його не вдалося. Але він нам відомий, значить, на нього також буде складений адміністративний протокол за порушення громадського порядку. Поступила в нас заява вчора про побиття телефону в одному випадку. Пожалівся чоловік, що нібито охорона, яка охороняла цю будівлю, один з охоронців побив, наче, мобільний телефон, так його на місці встановили, опитали, відповідно буде прийнято рішення по відшкодуванню чи притягненню до адміністративної відповідальності цього чоловіка. Інших звернень не було. Зазначу, вчора, 17 липня, у парку Національного відродження відбулася акція проти забудови «Врятуй парк». Люди перекривали дорогу, між протестувальниками і охороною забудови виникали конфлікти. На місці працювала поліція і Нацгвардія. Бачила протест Богдана Сарабун. Це парк Національного відродження у Тернополі. Тут проводять будівельні роботи, зводять спортивний комплекс. Вчора, 17 липня, о 19 годині понад 100 осіб розпочали акцію «Врятуй парк». Однозначно, що проти. Ну і це, чому вибрати місце теж для зони відпочинку, що немає інших місць для будови? Не тут має бути ті відповідальні, розумієте, тут проходжу перший раз. Подивіться, я нарахувала 59 чоловік. Це не вже собі фірма, яка зможе дозволити у таких тітушок стільки в охорону. Але є внучка. Просто забирають в тернополян 0,6 гектарів в парку. І таких є зона справді по Тернополі дуже багато. Ця є дуже кричуща. Вона вже тягнеться близько 4 років. Хочуть забрати цю зону. Давайте розмовимо. Я за те, щоб тут був парк, щоб тут можна було для всіх людей користуватись вільна паркова зона. Щоб тут можна було відпочити нормально, прогулятися. Зараз люди, які проти забудови у парку Національного відродження, перекривають вулицю 15 квітня. Ми бачимо, як вони ходять по пішохідному переході. Ззаді нас також утворилися затори. Врятуй парк! Врятуй парк! Врятуй парк! Врятуй парк! Позитивно ставлюсь, але я спішу трошки сьогодні. Через 20 хвилин люди розблокували дорогу і повернулися у парк Національного відродження. Ти духа, що ти за тебе?
Ми також поспілкувалися з чоловіком, який охороняє забудову. Ми працюємо на приватній будівельній фірмі, яка займається забудовою. І зараз, на даний момент, вже другий день, нас тут приїжджають люди неадекватно в нашу сторону, погрожують, кажуть, що нас буде проклято, що ми будемо на кладбищі жити. Ну це, розумієте, навіть неможливо працювати при таких умовах. До протестувальників вийшов представник інвестора забудови, юрист Володимир Оленяк. Він показав документи на побудову спортивного комплексу на території парку. Це є соціально-спортивний комплекс, планується, тобто зробити, і з кімнатами проживання для спортсменів. Крім того, наскільки мені відомо, тут планується ще також зробити відповідні спортивні чи майданчики. Будівництво ведеться тільки на огородженій території. Там, де зелені насадження, там ніхто не зачіпає нічого, от в даному випадку. І це було встановлено і судом. Кажу безпосередньо, у мене є ухвала, яку я витягнув із реєстру судових рішень, тобто це є офіційний реєстр, який згідно чинного законодавства визнається всією Україною, в тому числі і державою. І, відповідно, ті рішення, які внесені в цей реєстр і не були скасовані, вони є чинними на даний момент. Відділ державного архітектурно-будівельного контролю Тернопільської міської ради. Це є дозвіл дійсний. І забудовник має право будувати тут той об'єкт, який зазначений в даному дозволі. І власником ділянки, наскільки мені відомо, є Тернопільська міська рада. А він просто це в нас знаходиться в комунальній власності, наскільки мені відомо. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. Аби підтвердити, чи справді є дозвільні документи на побудову спортивного комплексу у парку, ми звернулися у прес-службу Тернопільської міської ради. Керівник прес-служби Мар'яна Зварич повідомила, що перевірити інформацію можуть після того, як будуть письмові звернення на конкретний об'єкт. Наразі таких нема. Ми будемо відслідковувати подію і намагатимемося вийти на зв'язок з інвестором та забудовником. Про результати повідомимо у наступних випусках новин. У Тернополі провели чемпіонат області з більярду серед людей з інвалідністю. Участь брали спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату та з вадами слуху. Змагалися 16 тернополян, ці змагання провели у 14-те. Ну, як проходять змагання, у нас розписуємо сітку. Сітка йде таким чином, що ми попадаємо між собою так, щоб пограти по кілька разів. Американського більярду гра дуже проста. От зараз мій удар, я б'ю куди хочу, щоб тільки щоб забити шар. От. Рахунок до стандартного, як в більярді, до 8. З одної партії визначаємо переможця. Граю в цю гру вже довший час, десь 5 років. Запрошують мене з інваспорту. Приходжу, стараюся по можливості кожного року. Призові місця, як коли виходить, але, як то казали, головний олімпійський девіз, головне не перемога, а участь, спілкування між людьми, підбадьорювання морально-бойового духу. Проводимо мільярд, виявити найсильніших, які будуть захищати честь нашої області на всеукраїнських змаганнях. Переміг в обласному чемпіонаті з більярду Сергій Нужний. Друге місце посів його брат Андрій Нужний, а третє – Петро Воляник. І на цьому у мене все, а у сусідній студії «Теми дня» уже є наша ведуча Людмила Путькалець. Людмила, доброго вечора. Про що сьогодні розмовляєте? Доброго вечора, Ірина. Сьогодні у програмі «Тема дня» піде мова про будівництво у парку національного відродження. Працюємо наживо. Телефон студії 25-25-97. Тож приєднуйтеся до нашої розмови. Зустрінемося одразу після прогнозу погоди. Ірино. Ну що ж, вам гарного ефіру. А я нагадаю нашим глядачам, що наступний наш випуск новин о 20:40. Не пропустіть.